Калюжа крові і погром у центрі міста. Таку картину серед біла дня сьогодні бачили сумчани. Уже вдруге за цей тиждень від намету, у якому збирали підписи проти перейменування сумських вулиць, залишились одні друзки. Що сталося та чия кров пролилася, знає Ніна Коломієць. Вдень у самому центрі Сум купа людей, поліція і кров на тротуарі. Навколо перелякані перехожі від мала до велика, губляться у здогадках, що сталося. Я увидела, що тут кров, тут, ну, що мама там мені щось говорить, що там типу компот розлили, а то кров. Я приїхала, знала, що сьогодні будуть підписати вулиці, підписи проти перейменування вулиць. У мене вулиця Артема. Тепер сказали, що буде вулиця Конотопська. Я цього не хочу. Налетіли. Ну, спочатку я не бачила, що облили вот это кров'ю, що ли облили. Потім стали палатку розкурочувати, вот, рвати списки, толкати людей. Я думала, і нас поб'ють. Розгромили намет, у якому вже кілька днів збирають підписи проти перейменування сумських вулиць. Налетело 20 отморозков, подонков. Значит, руководил этой толпой депутат Чепик, руководил Ревенко, это представитель радикальной партии, и Луговой от «Свободы». Значит, была милиция, мы спокойно реагировали, рядом стояли спокойно люди, подписывали, оставляли свои подписи. Значит, ну вот облили краской или чем они облили, кровью или чем. Да, і почали громити палатку. Мета цієї акції була біля палатки розлити свинячу кров, яка була куплена на ринку. Тим самим показати, що здраві люди, які живуть в місті Суми, навпаки, за перейменування вулиць протикомуністичної і за декомунізацію. В результаті чого це було і зроблено, прибігли брати перепеки. Почали там чіпати за руки, спровокували, виник конфлікт, і в результаті чого палатка була розгромлена. Нагадаємо, активісти збирають підписи проти перейменування вулиць. Два тижні тому міський голова Сум одним підписом змінив 85 назв вулиць та провулків обласного центру. Сам же намет руйнують уже не вперше. Кілька днів тому його також атакували. Ніна Коломієць, Олександр Сокол, новини СТС.